Привіт! В цьому невеликому відео я покажу тобі, як поміняти паливний фільтр на Renault Laguna третього покоління. Розташований він перед правим переднім колесом. Тож перше, що ми робимо, знімаємо колесо. Тепер нам потрібно зняти підкрилок, але зробити це потрібно максимально акуратно, тому що більшість підкрилок ламається саме під час заміни паливного фільтра. Спочатку я думав, що мій також зламаний, але це інша частина підкрилку. Для того, щоб зняти підкрилок, нам потрібні торкс на 20, а також ремувери для того, щоб зняти всі кліпси. Їх в нас тут досить багато. Оці кліпси просто скручуються. І ще один торкс на 20 знаходиться під бризковиком. І не забуваємо про два гвинти торкс 20 знизу. І також, скоріш за все, мають бути два фіксатори трохи далі. В мене їх немає. Знявши підкрилок, я дістався паливного фільтру. Що я тут бачу? Вхідний, вихідний патрубки, також контакт на підігрів палива. Для того, щоб зняти фільтр, нам потрібен ключ на 10, а для того, щоб зняти патрубки, просто потрібно натиснути на фішку з іншої сторони. Це новий фільтр, який буду ставити я, по відгукам хороший. Зверху бачимо вхідний, вихідний отвори, а також заглушку під нагрівач палива. Щоб зняти сам нагрівач, потрібно зняти вихідний патрубок, провернути нагрівач проти годинникової стрілки і просто потягнути догори. Новий фільтр на місці, всі патрубки на місці, фішка на місці. Ставимо його на своє місце. Тепер все, що залишається, це вигнати зайве повітря з паливної системи. Під капотом ти можеш побачити вхідний патрубок у фільтр з грушею, а також вихідний патрубок, на якому є клапан, через який будемо спускати повітря. Грушею накачуємо паливо і, натискаючи на клапан, спускаємо повітря. Також це можна робити за допомогою шлангочки. Дану процедуру треба повторювати до тих пір, поки у вихідному патрубку не залишиться повітря. Повітря у вихідному патрубку немає, а значить система розвоздушена. А далі я вирішив розпиляти фільтр, щоб подивитися, що з ним сталося за 15 тисяч кілометрів пробігу. Заправляюсь я виключно брендовим паливом на топових заправках. Це або дизель Pro на Нефтек, який є, на жаль, тільки в Дніпропетровській області, або Okko Pulse, або VOG Mustang Plus. Ось так виглядає фільтр ззовні. Тобто вже можна побачити бруд. Залишається розпиляти ще далі, щоб подивитися, що ж там знаходиться всередині нього. Ще трохи танців з ножовкою і зможеш подивитися, що ж все ж таки знаходиться всередині паливного фільтру. А всередині маємо ще більше бруду. Це тільки топове дизельне паливо на топових заправках. Те, що показало кращі результати на незалежних тестах у нас в Україні. Ось так, лише 15 тисяч. Тому не забувай міняти паливний фільтр вчасно і дякую за перегляд.